Сміливий, хоробрий та мужній. Сьогодні село Верхній Коропець провело в останню дорогу полеглого захисника Новодольського Володимира Володимировича. Тяжко знайти такі слова, щоб потішити вас, тому що мама втратила сина, сестра брата. Друзі, побратими найкращого друга. Але справді, на все є воля Божа. Сприймаємо волю Божу, такою, якою вона є. Він справді, повторюся, що я говорив на початку, він не сплянув, не зганьбив прапора України. Він не посоромився герба України, але мужньо боровся. Чоловік народився 23 січня 1995 року. Був військовослужбовцем військової частини А0284. Володимир Новодольський був людиною з великим серцем та гідним прикладом для наслідування. Прожив повні 29 років. З них, які дитячі роки, він провів в селі Верхній Коропець. А далі, захищаючи нашу Україну, мужньо помер. Він служив 80-й десантно-штурмовій бригаді разом із 128-ми побратимами, захищаючи нашу Україну від проклятого ворога, загинув мужньо 7 вересня. У нього залишилася любляча мама, сестра, яким буде дуже тяжко. Загинув 7 вересня 2024 року, захищаючи український народ від підступного і безжального ворога. Чин похорону та прощання відбувся в греко-католицькому храмі, де всі присутні молилися за упокій душі військовослужбовця. Сьогодні справді ми зійшлися, щоб віддати йому ту шану, молитовну шану. І кожен із нас повинен пам'ятати про ті подвиги наших захисників і захисниць. І наостанок ми, дорогі наші захисники, герою Володимире, справді тобі вдячні. Ми будемо пам'ятати те, що ти зробив для кожного із нас і для нашої держави. Віддати останню шану захиснику прийшли рідні, друзі та небайдужі односельчани. Висловлюємо щирі співчуття рідним військовослужбовцям та дякуємо за подвиги, які ніколи не будуть забуті.